Це набережна ставу біля знака, який встановили на честь 1020-ліття хрещення України-Руси майже 10 років тому. Тернополянин Степан Паскарик розповідає, сюди посвячену воду приходить щороку. Тому що я, перш за все, українець, я, а основне для українця – це вірити в Бога, значить підтримувати традиції, звичаї. Ірина Шевчук показує банку, в яку набиратиме воду. Каже, її прикрасила сама. Водохрещення для мене означає більше таке очищення душі. І ми готували ці баночки спеціально для цього свята. Дуже довго готувалися, там дивилися в інтернеті, як гарніше їх декор оформити. Священнослужителі відправляють молебень. Чин освячення води проводять митрополит Тернопільсько-Зборівської греко-католицької церкви Василь Семенюк, єпископ-помічник Тернопільсько-Зборівської єпархії Української греко-католицької церкви Теодор Мартинюк та архієпископ Тернопільської і Кременецької православної церкви України Нестор. Сьогодні святкуємо свято Богоявлення. Одне найбільший свят. Спаситель світу безгрішний приймає хрещення, як звичайний грішний чоловік. Пам'ятаємо про милосердя Боже, не забуваємо ніколи про свою душу. Відчувається дух радісний, Божа благодать сходить на землю. Любов Гадомська, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.